Не вигадувати власного рецепту боротьби з коронавірусом вирішили в Австрії. Там запозичили словацький досвід, де тепер вся країна готується до масового тестування на ковід. Воно стартує у середу і буде безкоштовним. Як, де та з якою метою перевірятимуть австрійців і які європейські країни теж планують подібну тест-кампанію, знає Тетяна Логунова. У спортзалі австрійського міста Корнойбург кипить робота. За кілька днів тут відкриють центр тестування на коронавірус. Приміщення обладнують військові. Вони ж відповідатимуть і за проведення діагностики. Ми створили спеціальну зону, де люди чекатимуть своєї черги. Там доволі просторо, люди матимуть змогу дотримуватися дистанції, а потім по одному проходитимуть у зону тестування. Таких центрів у Австрії відкриють понад сотню. Спочатку людям робитимуть експрес-тести на антигени, а в разі позитивного результату направлятимуть ще й на ПЛР. Тестування буде добровільним і безоплатним. Люди, які отримали негативний результат, зможуть одразу піти додому. У разі позитивного тесту ми направлятимемо їх до окремої кімнати, де проводять ПЛР-діагностику. У цьому ж приміщенні. Протягом години ми зможемо охопити 50 людей. Тобто за день приблизно це 500. Про намір провести масове тестування населення на коронавірус уряд Австрії повідомив кілька тижнів тому. Його мета – виявити та ізолювати якнайбільше інфікованих, що дозволить країні швидше вийти з режиму локдауну і відсвяткувати Різдво. Австрія – не єдина європейська країна, яка оголошує масове тестування людей. Першими такий експеримент провели у Словаччині. Там двома етапами перевірили майже всіх жителів країни. До подібних заходів готуються і в Чехії. Тамтешній уряд планує до різдвяних свят протестувати на антигени усіх мешканців. У Німеччині масове тестування поки що не планують. Втім, великі концерни та компанії укладають угоди з лабораторіями і відкривають власні центри діагностики, пропонуючи співробітникам пройти безплатну перевірку на коронавірус безпосередньо біля місця роботи. Відповідно до угоди з лабораторією, ми можемо проводити понад 2000 тестів на день. І це не межа. У разі потреби ми маємо змогу збільшити цю кількість. Кожен співробітник, який відчуває симптоми застуди чи скаржиться на погане самопочуття, може перевіритися на коронавірус. Від тестування виграє й компанія, адже це мінімізує ризик зараження співробітників і дозволяє концерну працювати на повну силу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер».